1 вересня у Славуті, як і по всій Україні, у школах відбулись урочисті лінійки, присвячені Дню знань та свято першого дзвоника. Святково вбрані дітлахи із квітами в руках із самого ранку поспішали до школи, де на них чекали вчителі. Цього дня, аби привітати учителів, учнів та їхніх батьків з початком нового навчального року, до шкіл приїхали представники міської та обласної влади, управління освіти та інші поважні гості. У кожній школі свято 1 вересня розпочалось традиційно із винесення прапора та виконання Державного гімну України. Далі шкільні громади хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в антитерористичній операції «Славутчан» та всіх воїнів, які загинули за Україну. Святкові лінійки з нагоди Дня знань завжди наповнені найтеплішими вітаннями керівників шкіл, вчителів, батьків, поважних гостей, які цього року розпочинались зі слів, що це всенародне свято відбувається в непростий для держави час. Ми з вами переживаємо в Україні важкі часи, тому що сьогодні не можуть всі дітки бути разом з батьками. Тому що сьогодні деякі батьки знаходяться на передовій і захищають українську землю, український народ. Але вони разом з нами гордяться за нас з вами, за Україну. Наша задача – не розчарувати їх також. Наша задача сьогодні – зробити все, щоб наші дітки отримали знання, щоб наші діти почували себе захищеними і гордилися своєю землею. Більш як для 129 тисяч учнів Хмельниччини сьогодні відкривають свої чарівні двері 765 шкіл нашої області. Вперше на дорогу знань вийдуть більше 14 тисяч первачків нашої області. Любі діти, я бажаю вам успіхів у навчанні та здоров'я. І пам'ятайте, будьте щедрими та товариськими, наполегливими та активними, і тоді ви обов'язково досягнете успіхів у дорослому житті. Зі словами вдячності та поваги звертаюся до педагогів. Здоров'я вам, успіхів. Дякую вам за ваш нелегкий труд. Миру всім вам над головою, сімейного благополуччя і, звичайно, творчих досягнень. У новому навчальному році за парти славутських шкіл сяде 4133 учні. Для 479 із них він стане першим. У нове, цікаве, незвідане життя їх поведуть висококваліфіковані і творчі педагоги. З ними діти навчатимуться за новою програмою. Першачки вже не будуть зазубрювати математику, українська мова позбулась застарілих слів, а літературне читання більше не оцінюватиметься за кількістю і швидкістю прочитаних знаків. Також учням початкових класів буде дозволено писати олівцем. Паралельно зі змінами, які відбуваються у початковій школі, удосконалюватимуться і методики викладання у середній ланці, яка поступово переорієнтовується на педагогіку партнерства та індивідуальний підхід. Важливим напрямом роботи всіх закладів освіти міста залишається виявлення та навчання обдарованих дітей. Для цього створено проект «Обдарована дитина». На його реалізацію щорічно організовується проведення олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, фестивалів, екскурсій, оглядів. У школах працюють 22 класи з поглибленим вивченням предметів, 20 профільних класів. Окрім загальноосвітніх, 8 дошкільних, у місті діють 5 позашкільних закладів різного освітнього спрямування, у яких працюють 182 групи, де займаються 2937 дітей. З кожним роком росте і число переможців міських, обласних, всеукраїнських олімпіад, змагань, конкурсів, які стають дедалі популярнішими серед учнівської молоді. Окреме питання – матеріально-технічна база освітніх закладів, затишні подвір'я, відремонтовані приміщення, в які сьогодні після традиційного хвилюючого першого дзвоника повернулись школярі, заслуга міської влади, яка завжди активно живе життям освіти, педагогів та батьківських громад, які зробили все для того, аби 1 вересня свято, хоч і не позначене у календарі червоним, було найяскравішим і радісним.